Який би кушон ви не обрали, це найзручніший спосіб для макіяжу. В цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно наносити кушон, як змінювати запасний блок на новий та який має бути демакіяж. Радимо користуватись кушоном після основного догляду. Очищення, тонізація, нанесення улюбленої сироватки і крему. При першому відкритті кушону зніміть захисну плівку на дзеркалі. Надягніть спонж на вказівний середній пальці. Відкрийте внутрішню кришку з тоном і наберіть засіб на спонж легким натисканням. Наносити засіб варто ось такими прихлопуючими помпажними рухами, не розмазуючи і не розтираючи. Таким чином він краще лягає на шкіру. Як замінити блок? Всі кушони брендів Debus чи Dr. Hedison мають однакову будову кейсу, і блок замінюється в них однаково. На дні кожної коробки знаходиться запасний блок, ось так його можна дістати. Для заміни відкрити кушон, витягніть спонж. А тепер знизу кушону надавіть великим пальцем на блок з використаною основою. Відкрийте герметичний пакет з новим блоком і вставте зверху вниз його в кейс до звуку клацання. Готово, можна користуватись. Здається, що кушон закінчився. Ловіть лайфхак. Через надмірне натискання флюїд міг зібратись на дні кейсу. Просто переверніть губку з тоном за допомогою пінцету і тонального, що вистачить надовго. Як правильно змивати кушон? Обов'язково в два етапи. Використовуйте будь-який засіб на олійній основі, двофазний чи гідрофільний. Адже вони знімають макіяж якісніше, ніж інші, бо діють за принципом «подібне розчиняється подібним». Гарно розчиняють стійку косметику без залишків в порах. Після чого скористайтеся улюбленим гелем чи пінку для очищення шкіри від себуму та забруднень. З правильним користуванням кушон прослужить довше, пори будуть чистими, а шкіра здоровою.